Привіт! Зараз буде історія про людину, рівень схеми від якої перевищив, напевно, рівень жомової ями Киви. Але перед тим попрошу вас перевірити, чи ви вже підписалися на наш канал. Якщо ні, то одразу натискайте червону кнопочку під цим відео. Крім того, ви можете підтримати нашу невеличку команду. Якщо вам, звісно, подобається, що ми робимо, лінк в описі до цього відео. Також ви можете придбати наш мерч або долучитися до спільноти Бігус.Інфо. Посилання, знову ж таки, під цим відео. Ну а тепер давайте дивитися. Дякую. Вітання! Мене звуть Денис Бігус, і я дещо в розпачі, тому що не знаю, як назвати, як охарактеризувати те, про що буде далі. От, пам'ятаєте жомову яму Киви? Нардеп задекларував яму, потім задекларував мільйон доходів, бо ніби здав цю яму в оренду. І всі влітку з того причманіли, бо це було так топорно, що навіть схемою не назвеш. І тоді мені здавалося, що нічого кращого, ви розумієте, в якому сенсі кращого, я вже не побачу. Але ні. Сьогоднішня історія ще простіша, мабуть, тупіша, і єдина емоція, яку вона викликає – що, і так можна? Заінтригував? Ось вам ще. Ця історія напряму про бюджетні гроші, а провернув її чоловік головного наглядача за законністю в країні, генерального прокурора Ірини Венедіктової. Плач, ридай, Кива, твій рекорд перекрито. – 29 жовтня. Середа. Промзона на околиці Києва. Близько 9 ранку чорний позашляховик, не поспішаючи, тягнеться розбитою дорогою і завертає у двір. Хороша локація для сюжету про таємну зустріч наркоторговців, наприклад. Але ні. Тут між шиномонтажами та складами, у невідповідному антуражі, сховався департамент кіберполіції Нацполу. Авто стоїть під кіберполом цілий робочий день. Ближче до 18-ї їде. Новий день. Картина повторюється. Чорна Хонда заїжджає і проводить за парканом цілий день. Ми фіксуємо цю машину тут систематично. Зранку заїжджає, ввечері, під кінець робочого дня, виїжджає. Зараз ви думаєте так, на відео все виглядає, ніби хтось із співробітників їздить на роботу. А значить, за законами жанру ми маємо показати таємного куратора кіберполу. Такі справи ми теж вважаємо, що це хтось із співробітників їздить на роботу. Зараз ви думаєте, так в чому ж тоді інтрига, в чому схема? А от затамуйте подих, вона настільки проста, що навіть геніальна. І так, вона саме в тому, що водій цієї Хонди, співробітник департаменту і чоловік генеральної прокурорки, їздить до кіберполу з 9 по 6. Кожен з вас повинен усвідомити, що злочинець йде в кіберпростір. Викрадення даних, шахрайства із банківськими картками, піратський контент, злам мереж, дитяча порнографія, торгівля через інтернет різним забороненим. Короткий перелік злочинів, до розслідування яких долучається кіберпол. У кіберполіції бувають гідні перемоги, як і з розслідуванням виготовлення дитячого порно. Інформація про поширення відео порнографічного характеру за участі малолітніх дітей надійшла до кіберполіції від колег з Австралії. Бувають гучні, але порожні заяви. Коли звичні для інтернету банальності, кіберпол роздуває до хакерства світового рівня. А бувають еталонні факапи. Найгучніший – тиск на інтернет-ЗМІ, щоб ті стежили за своїми читачами. Станом на сьогодні в мене є 7 підтверджених випадків, коли до редакції зверталися власне представники, які називалися представниками кіберполіції. Щодо встановлення певного програмного скрипту на їх сайт, який допоможе ідентифікувати IP-адреси користувачів, які залишають власне коментарі на їх сайті. Наскільки мені відомо, то жодна редакція не погодилася встановити ці скрипти на сайті. Кіберпол навіть заявив, що це не він. Листи в редакцію фейкові, але скрипт знайшли на сайті самого кіберполу, що, ілюструє методи.
Для чого ми це описуємо? Щоб показати, що кіберполіція, вона не найпопулярніший підрозділ Нацполу. І ще вона більше поліція, ніж кібер. Тож, якщо вам хочеться уявити кіберполіцейського, то візуалізуйте не хакера, який перекидає мільйони між рахунками, а, наприклад, вашого дільничого. Чи якось так. І зарплати у кіберполу ані разу не біткоїни. Співробітників заманюють зарплатнею на рівні молодшого помічника у айтішній компанії. А оклад керівництва кіберполіцейських – аж 8 тисяч гривень. Звісно, оклад – це не зарплата. До нього додаються бонуси, вислуги і тому подібне. Тож зарплатня керівника кіберполу та його заступників сягає, зарплатні старшого помічника у айтішній компанії – десь із 50 тисяч гривень. Непогано, але для будь-чого з приставкою «кібер» не густо. Але тут рятує частина «поліція». При зарплатні у 50 тисяч гривень на матір керівника департаменту записаний маєток на березі Дніпра десь за 7,5 мільйонів. І 2 позашляховики, записані на родичів. Це стара поліцейська класика, і ми згадали про неї тільки для того, щоб підкреслити рівень ноу-хау, який впровадив чоловік генеральної прокурорки. Донедавна і, напевно, віднедавна заступник керівника департаменту кіберполу, водій чорного позашляховика Honda Денис Колесник. Він звільнився і отримав при звільненні 750 тисяч гривень. Але так звільнився, що цього звільнення якби і не було. От такого у айтішних компаніях не зустрінеш. Але знаєте, є підстави вважати, що в самому кіберполі ця опція доступна лише за сукупності певних умов. Одна з яких – бути чоловіком генеральної прокурорки. Слідкуйте за руками, точніше за документами. 25 вересня. Полковник Колесник, попрацювавши у департаменті кіберполу аж 1 рік, подає рапорт і окремо просить грошей. 29 вересня. Нацпол виплачує йому 774 тисячі 644 гривні 73 копійки. З них 608 тисяч у якості разової допомоги при звільненні. 103 тисячі 315 гривень грошового забезпечення та компенсація за невикористані відпустки і премії. Ще 60 тисяч Колесник отримав на оздоровлення та вирішення побутових проблем, зазначивши, що довго і дорого лікувався від ковіду. 30 вересня Колесника офіційно звільнено. Принаймні за документами. Колесник йде, прихопивши виплачені сотні тисяч. Вікторія Поліщук, юристка з трудового законодавства, каже, що такі виплати цілком законні. Якщо ми говоримо про спільне бажання, яка сума може бути максимальною, якщо це, наприклад, законне звільнення, людина самостійно хоче звільнятися, спільне бажання буде розраховуватися. По-перше, всі виплати, які обов'язково, це заробітна плата, це вихідна допомога, якщо вона є, і не використана частина відпустки. А якщо є премії і доплати, на жаль, все це буде включатися також. А є якісь обмеження, наприклад, це може бути там максимум річна зарплатня? Ні, на жаль, немає такого чіткого обмеження, що, наприклад, при звільненні державний службовець не може отримати вище 200 тисяч або 100 тисяч. Такого немає. 750 тисяч – зарплата за 1,5 роки. Нормальний бонус навіть при звичайному звільненні. Звичайне – це коли ти звільнився і пішов працювати в інше місце. Або нікуди не пішов і сидиш вдома. Карантиниш, можеш собі дозволити. Однак ми стали системно бачити автомобіль Колесника під департаментом вже після того, як він отримав свої відступні після звільнення. І навряд чи через те, що в кіберполі Wi-Fi ловить краще. 28 жовтня, 4 тижні після звільнення. Близько 17:40 авто, яким користується Колесник, виїжджає із-за воріт кіберполу. 29 жовтня, 9:40 ранку. Honda з Колесником приїжджає в департамент. Пробуде тут до вечора. 3 листопада, 5 тижнів після звільнення. О 9:31 Honda знову зникає за воротами кіберполу. 5 листопада, 10:08. Колесник знову приїжджає до, здавалося б, колишніх колег. У самому департаменті навіть не помітили, що Колесник звільнився. На сайті він і досі значиться заступником. А в приймальні пояснюють, що заступник начальника департаменту Колесник особистий прийом не проводить через карантин, але звернення для нього можна залишити. Ви хочете до Колесника? Бажано так, тому що мені радили. Ви можете залишити контакти і передам, з якого питання. Так, на чому ми зупинилися?
29 вересня Колеснику перераховують гроші. 30 вересня Колесника офіційно звільняють. 1 жовтня Кіберпол оголошує конкурс на місце Колесника. 5 жовтня Колесник подається на цей конкурс. Я не знаю, чи його вітати, чи він працює знову, чи ще, чи вже не працює. Я поняв, хто вам зараз потрібен? Денис Юрійович. Я поняв. Ну, зараз тоді знаємо, чи є. Якщо можна, да, буду вдячна, ми тут зачекаємо. Дякую. Нема зараз можливості, щоб надати вам коментар. Не вийде до вас зараз. Після того, як Колесник подав документи, ми системно фіксуємо авто, яким він користується, під Кіберполом. То о 9 ранку, то о 6 вечора. Господи, то хто ж переміг у цьому конкурсі? Яка інтрига, яка невизначеність? В нас тут є гіпотеза, що у вас там є гіпотеза, що чоловік Венедіктової провернув цю красиву і абсолютно законну, до речі, тему заради 750 тисяч гривень. Але ні, все набагато цікавіше і з прицілом на велике майбутнє. Винятковість Колесника у іншому, але це не десерт. Зараз доб'ємо гроші, які родині ой як не зайві, бо саме зараз стало квартирне питання. Ця квартира не в моїй власності і цього достатньо для відповіді. Я свою приватність буду зберігати. Кожне додаткове слово потягне нові запитання, які ви будете запитувати. Це квітень 20-го. Венедіктова безуспішно намагається пояснити журналістам, чому в їхніх з чоловіком деклараціях жодного слова про квартиру в центрі Києва. Якраз з цього моменту прізвище Венедіктова, яке мало б ототожнюватися з гучними справами, стало синонімом житлових скандалів. Наступний не забарився. Багато чого сталося за останній час, про що я розповісти не можу. Від підкинутих дроном политих кров'ю мертвих птахів на балкон мого будинку до куди неприємніших і по-справжньому небезпечних обставин, суть яких я зараз розкривати не маю наміру. Вже у жовтні генпрокурорка виправдовує родинний переїзд з квартири до президентської дачі на території Дусівської пущі Водиці. Заради її з чоловіком переїзду Кабмін навіть постанову спеціальну переробив. Раніше за статусом заїжджати в цей палац могли тільки президент, прем'єр чи спікер парламенту. Спеціальна постанова від Кабміну – спеціальні ціни від власника будинку. Державне управління справами здало президентську дачу Венедіктовій і її чоловіку втричі дешевше розрахункової вартості, але... Пускай в этих резиденциях живуть дітки такі. Ця історія прямо бабахнула, бо президент обіцяв селити на держдачі дітей, а не генпрокуророк і копів. Тож родині знову довелося переїжджати. Новим прихистком для родини Венедіктової обговорювалася теж державна дача, але в місті класом вище. Поруч із Зеленським – Конча-Заспа. Новою домівкою могла б стати ось ця двоповерхова дача. Ось за цим парканом, за цими воротами знаходиться будинок, куди от-от мають заїхати генпрокурорка з чоловіком. От він такий, його погано видно. Це будинок номер 79 на території, закритій території комплексу відпочинку Конча-Заспа. Такий будинок серед лісу, біля води, в кількастах метрах від президента і під цілодобовою охороною коштували б для генпрокурорсько-поліцейської родини якихось, прям комічних $700 на місяць. Але не склалося. Чи то скандал ще з попередньою держдачею повністю не влігся, чи то з новою одразу не схотіли вляпатися. Але до Конча-Заспи родина не доїхала, а з Пущі Водиці виїхала. Ми впевнені, що генпрокурорка проводить на роботі максимум часу, виконуючи доручення президента з підвищення покращень і так далі. Але де ж вона має жити? Лісники. Селище у напрямку Конча-Заспи. До центру столиці хвилин 20. Все як годиться. Є ліс, пристойні сусіди. Стильний будиночок, наприклад, ось такий. 150 квадратів. Темна цегла, широкі вікна, дизайнерська галявина. На момент подачі оголошення за нього просили $2,500. Це десь 70 тисяч гривень зараз. Звісно, на місяць. Суттєво дорожче державної дачі в Конча-Заспі, до речі. В рази дорожче. Але що поробиш? Життя простих смертних, воно не дешеве.
І коли високі чиновники з ним стикаються, їм доводиться платити самим за себе. Впізнаєте чорну Хонду на ганку? Машина приїжджає сюди вечорами після робочого дня. Зранку тут же помічаємо службовий кортеж, яким користується сама генпрокурорка. Доки ця історія з держдачами за смішні гроші на паузі, Венедіктова, Колесник переїхали сюди. Так, немає цілодобової охорони. Президент не під боком, та й цінник, прямо суттєво вищий. А у цей фінансово тяжкий для родини час Колесник звільняється з кіберполу і отримує виплат десь на 10 місяців оренди. Зробив все, що міг. Можна рік спокійно працювати. Ми чекаємо на ґрунтовну інформацію про злочини, вчинені прокурорами, суддями та іншими представниками правоохоронних органів. Стоп! А тепер серйозно, принаймні серйозніше. Звісно, співпадіння, звільнення, компенсації, переїзду у новий будинок є. І, звісно, 750 тисяч для родини генпрокурорки не зайві. Але ми не думаємо, що це звільнення організувалося заради грошей. Припускаємо, що плани більш глобальні. Якщо подивитись на штатний розклад департаменту кіберполу до і після звільнення пана Колесника, то спочатку ви не побачите жодної різниці. Він звільнився з посади заступника керівника департаменту і подався на заступника керівника департаменту. Але є одна суттєва відмінність – статус цієї посади. Коли Колесник звільнявся, категорія його посади була середній склад поліції. Коли прийшов на конкурс, посада була така сама, але в категорії державний службовець. І в цьому унікальність. Зараз це єдиний заступник у департаменті не на поліцейській, а на чисто державній службі. Та може це бути взагалі єдиний в Нацполіції заступник з такою категорією. У чому сенс? В тому, що поліцейський Колесник міг стати кращим поліцейським Колесником, а державний службовець-Колесник може стати ким завгодно і переводитись не між поліцією і поліцією, а туди, куди захоче. Оце насправді красивий фінт. І оклад став більше наполовину, але є відчуття, що на пана Колесника найближчим часом чекають нові горизонти і нові підвищення.